Активний відпочинок дітлахів і благоустрій прибудинкових територій – саме з такою метою відбулося відкриття дитячих майданчиків в Інгулецькому районі. Небайдужі жителі будинків по вулиці 27-го Перцз'їзду і Каткова стали учасниками конкурсу соціальних проєктів групи «Медінвест» «Місто нашими руками» і перемогли. Комбінат помог только профинансировать. Все, что мы сделали, да, но только приобрели на наши деньги вот эту самую площадку и песочек. А все остальное, включая забор, установку, облагораживание, все было сделано руками самих жильцов. Ну, я абсолютно убежден, что и дети помогали тоже. Поэтому это вот вдвойне приятно, и это показатель того, что у нас действительно очень много хороших, неравнодушных людей, которые хотят, чтобы их жизнь и жизнь детей только улучшалась. Відкриття майданчиків з нетерпінням чекали і дорослі, і діти. А на вулиці Каткова, 65, ця подія збіглася з 30-річчям будинку. Позвонили, пригласили, приїжджайте на награждення. І ще як-то так, ще некоторі сумнівалися. Ну, є люди, песимісти. А от коли вже привезли вот это все, ця радость, це неописуемо. Дуже багато було молодих ребят, які допомагали в місті, облагораживали вот это все. І я ще хочу сказати спасибо їм і спасибо... Наверное, городу, комбинату, что в такое трудное время они нашли средства для того, чтобы порадовать наших детей. Конечно, огромное им спасибо, и это радость детям, понимаете, а дети все-таки будущее наше. Мы начали здесь почаще играть, веселиться, устраивать возле площадки пикники. Я люблю площадку и еще сюда повесили шарики. Карусели, горки, турники. Мне нравятся здесь карусели, качели, турники. Все на площадке нравится. Перший ігровий комплекс для дітей було відкрито по вулиці 50 років жовтня, 34, у липні, в рамках проєкту «Двір нашої мрії». Загалом на житловому масиві «Інгулець» вже втілено у життя 6 із запланованих 9 проєктів переможців конкурсу «Місто нашими руками».